Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Запустити польоти малої авіації в аеропорті Хмельницький планують до кінця 2019 року. Про це розповідає директор комунального підприємства Валерій Сорока. За його словами, малогабаритні приватні літаки злітатимуть та сідатимуть з відновленої у минулому році злітно-посадкової смуги. Деталі знає моя колега Анастасія Олексюк. Прийнято рішення, от сьогодні ми перший крок почнемо з малої авіації. Ми сьогодні робимо відповідні ремонтні роботи по створенню злітно-посадкового майданчика. Готовність обласної міської влади та Асоціації аеропортів України до спільної співпраці з відновлення аеропорту підтверджує меморандум, що підписали 14 березня на 3-му економічному форумі в Хмельницькому. Так вважає голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородній. І є тим початком, що всі зацікавлені будуть працювати над наповненням цього проєкту. Тобто одна сторона – відновлення його роботи, інша сторона – хто перевізник, хто користувач, популяризація цього аеропорту. І така, це буде довгою роботою, але якщо робити, то буде результат. Ще рік тому варіант спільного відновлення аеропорту обласна влада відкидала, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Додає, відновлення аеропорту стратегічно важливе для міста. З міського бюджету планують взяти близько 2 мільйонів гривень на першу частину робіт. Зараз ми розглядаємо два, скажімо так, об'єкти для виділення коштів. Ми хочемо облаштувати систему зовнішнього освітлення за кошти міського бюджету на території аеропорту і частину огорожі біля адмінбудівель. Для залучення додаткових джерел фінансування на повне відновлення аеропорту, розповідає Михайло Загородній, потрібно розробити проектно-кошторисну документацію. Її вартість становить майже 10 мільйонів гривень. Каже, для цього з обласного та міського бюджету планують взяти по 5 мільйонів гривень. Кінець 19-го року, 20-й рік – це може бути той період, коли ми скажемо, оце ми вже зробили, це вже літає малі літаки, і в нас вже готовий проєкт для того, щоб продовжувати цю роботу і робити його, мати статус міжнародного і серйозні авіаперевезення, як вантажні, так і пасажирські. Це проєктно-кошторисна документація на будівництво злітно-посадкової смуги для великої авіації, для сертифікації аеропорта згідно європейських стандартів, відновлення інших будівель, то вже набагато дороговартісніші роботи. І тут якраз дуже важливий саме державний бюджет і допомога держави. Бо силами області і міста ті речі вже такі грандіозні, вирішити буде неможливо. Минулого року комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» вступило до Асоціації аеропортів України цивільної авіації, розповідає її президент Петро Липовенко. Каже, у цю організацію входить 20 аеропортів країни. Для відновлення аеропорту в Хмельницькому вони надаватимуть своїх фахівців. Сприяємо розвитку аеропортів, повинні, згідно нашого уставу, сприяємо розвитку аеропортів, координації їхніх дій, там продвиження прогресу научно-технічного, там в плані техніки, в плані підготовки персоналу. Ми допоможемо фахівцями, які працюють і покроковий план вводу в експлуатацію аеропорту. Зараз для здійснення польотів аеропорту потрібно провести сертифікацію, пояснює директор комунального підприємства Валерій Сорока. Каже, попередня призупинила дію у 2012 році. А саме в першу чергу це сьогодні авіабезпека. І на території аеропорту, відповідно до сертифікаційних вимог, повинно працювати 14-17 служб, від того, які рейси будуть обслуговувати. Тому нам треба сформувати відповідні умови, підібрати персонал, забезпечити їх відповідною спецтехнікою, пройти сертифікацію кожної служби. Вартість відновлення та добудови Хмельницького аеропорту попередньо може становити майже 1,5 мільйона гривень, додає Олександр Семчишин. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Сьогодні вночі горів житловий будинок у місті Полонне. Про це повідомив начальник відділу обласного управління з надзвичайних ситуацій Віталій Гречанюк. За його словами, площа займання близько 12 квадратних метрів. Рятувальники локалізували пожежу та не допустили розповсюдження. Травмованих та загиблих не було. Наразі причина пожежі встановлюється. День відповідальних водіїв відбувся у Хмельницькому. Такий захід в обласному центрі проводять вперше. Участь у ньому взяли 10 кермувальників Хмельницького та один з Тернополя. Організатори Дня відповідальних водіїв, Управління Нацполіції області, Управління патрульної поліції Хмельниччини та громадська організація «Халк». Подробиці далі у сюжеті. А на
Анатолій Чернявський з 1982 року за кермом. Пригадує, що малим їздив з батьком на авто. Сьогодні Анатолій бере участь у спринті. Каже, до кермування автівкою ставиться відповідально. Це повага на дорозі. Це дати проїхати з лівим поворотом людині, дати виїхати з двору, допомогти. Я вважаю, це краще. Чим більше ми будемо культурніші на дорозі, тим більше нас будуть поважати. Хмельничанин Дмитро Каліночкин кермує понад 10 років. Чоловік водить усіма видами транспорту. Зізнається, українські водії на дорогах не завжди дотримуються правил дорожнього руху. Підтримувати друг друга, уступати і не порушувати правила дорожнього руху – саме головне. Якщо людина спішить, краще поступитися, пропустити. А це показ мод від студентів-дизайнерів. Особливість одягу, які продемонстрували, наявність світловідбиваючих елементів. На заході представили дві колекції – дитячу та дорослу. Світловідбиваючі елементи, вони дозволяють побачити людину. І, звичайно, застережує від багатьох аварій і проблем. Взагалі, скільки це могло би врятувати життя. Ми знаємо, скільки це використовується в світі. В Україні, на жаль, мода ця можлива, тільки розпочнеться. Декілька років ми працюємо над введенням законопроекту про те, щоб використовувалися ці елементи в одязі, принаймні для дітей та для спортсменів. Один із організаторів Дня відповідальних водіїв та голова громадської організації «Халк» Володимир Огойко каже, на захід зареєструвались 11 автомобілів. Це водії з Хмельницького та Тернополя. Для них підготували тест на знання правил дорожнього руху, тест з навиків водіння та змагання зі спринт-слалома. Мета акції – дати можливість всім охочим безпечно поганяти на закритій території. Ми надіємося, що кількість ДТП на наших дорогах значно знизиться. І не тільки кількість ДТП, а й кількість правопорушень. Друга частина даного сьогоднішнього дня – це змагання зі спринт-слалома. Вони умовно називаються змаганнями, це більшість саме навчально-тренувальний збір. Саме для того, щоб учасники могли скинути частину адреналіну, який накопичився за зиму, відчути свій автомобіль в різноманітних ситуаціях і після цього виїхати на дороги і комфортно, акуратно їхати додому. За даними патрульної поліції України, за перші два місяці 2019 року на Хмельниччині зафіксовано 411 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло шестеро людей. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. У Хмельницькому визначать місця для куріння. Це питання розгляне оновлений склад громадської ради Хмельницького міського виконавчого комітету. Таку інформацію у телефонній розмові повідомив голова ради Володимир Богачук. Каже, визначать місця на засіданні у травні. Більше розповість Анастасія Олексюк. Богдан Моргун палить близько 5 років. Каже, спеціально відведених місць для куріння у місті не вистачає. Якщо десь є вивіска «місце для куріння», то це дуже велика рідкість, тому приходиться курити, де попадеться. Ну, я, наприклад, зі свого досвіду стараюсь не курити в громадських місцях, на якихось там майданчиках, де я бачу дітей, чи взагалі, де можливо якесь скупчення багато людей, чи там натовпу, чи десь, якщо я бачу, що я буду комусь заважати, там, чи це просто не дуже доречно в цьому місці закурити, то я стараюсь вибирати такі місця, якісь більш спокійні. За законодавством України до переліку заборонених для куріння місць входить 5-метрова зона по периметру навколо входу в громадське місце, автовокзали та залізничні вокзали, парки і сквери міста та міський пляж, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Наталя Коваль. Заборонено і в ліфтах, і таксофонах, в приміщеннях закладів охорони здоров'я, приміщеннях навчальних закладів, у державних установах і установах органів місцевого самоврядування, державних підприємств, в дитячих, навчальних закладах, у під'їздах, підземних переходах, у громадському транспорті. За куріння у заборонених місцях з початку року патрульні зафіксували 150 правопорушень, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Каже, минулого року в аналогічний період зафіксували 130 таких випадків. Під час патрулювання досить часто патрульні помічають громадян, які курять заборонені в своїх місцях. Після цього патрульні підходять до такої особи та повідомляють про те, що вона вчиняє адміністративне правопорушення. Її особу притягають до адмінвідповідальності.
штраф за дане правопорушення передбачений від 51 гривні до 170 гривень. Також існує повторність дане правопорушення. Якщо особа протягом року повторно здійснює порушення, то штраф збільшується і від 170 до 340 гривень. Палити заборонено на пішохідній частині вулиці Проскурівській, Майдані Незалежності та ринках продовольчих та непродовольчих товарів, додає Наталя Коваль. Визначати конкретні місця для куріння розпочала громадська рада при Хмельницькому виконавчому комітеті ще 2 роки тому, розповідає її голова Володимир Богачук. Проте уточнює, за цей час зробити цього так і не вдалося. Обов'язок на визначення місць для паління не покладений на органи місцевого самоврядування, розповідає адвокат Андрій Місяць. У нас діє принцип верховенства права, діє Конституція і стаття 19 чітко вказує, що ніхто не повинен робити те, що чітко не передбачено законом. Тобто, якщо тютюнове паління десь не заборонено, то воно відповідно, що дозволено. За словами Андрія Місяця, адміністративний проступок за паління у забороненому місці можна оскаржити, якщо воно винесене в судовому рішенні. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. За словами Романа Мартинюка, з часу дії патрульної поліції, яка з'явилась у Хмельницькому у 2015-му, у місті зафіксували 1500 порушень щодо паління в заборонених для цього місцях. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!